я починаю підбиратися до товариша. Інструктор з медицини Андрій Худий показує, як надати допомогу травмованому під час бою. Каже, треба це робити тільки після дозволу командира. Де ти поранений? Ліва рука. Першим ділом я шукаю його зброю. Через те, що брони Боже втратить свідомість. Може, момент, коли він буде почнеться з болю, страху, почне стріляти куди завгодно. Лягаю так, щоб я був закритий, максимально закритий своїм товаришем від ворога. Починаю затягувати жгут. Тут має ще бути, може бути біла тканина, на який ви час, коли ви наклали бандаж. Якщо ви не маєте ні фломастера, ні марка, ні ручки, палець вмочте в кров і на лобі пишете 14:00. Студентка Тетяна Гарин спробувала накласти жгут пораненому. Нас вчили на медицині приблизно накладати жгут і так далі, але на такому перший раз. Напевно, найбільше оце як повзати, як забирати зброю, бо це нам не казали, нам суто казали, як накладати жгут. Тобто, в яких умовах це може проводитися, це досить таки цікаво. А на цій локації студенти грають у стрейкбол. Інструктор Богдан Цимбалюк каже, це роблять для того, щоб навчитися стріляти та вести бій. Він розповів про правила гри. Діти поділилися на дві команди. І їхня суть – захопити прапор. Обидві команди змагаються за те, хто швидше донесе прапор до своєї бази. Прапор захопив учасник правої команди Андрій Ольховецький. Тактика в нас була така, що я і мій товариш будемо по різних боках, я його буду прикривати, він повинен був забрати прапор. Але так вийшло, що його задіяли, тому другий товариш, він був на горі, він не прикрив, я скоро забіг і забрав. Відповідальний за вишкіл Сергій Коновал розповів про інструкторів, які працюють зі студентами. Тренерець переважно, не переважно, а практично всі це учасники бойових дій, учасники АТОС, відповідно, вони діляться не просто якимись теорією, а відповідно передають свої знання, практичні навики. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.